Нам взагалі не хочеться ні думати про Ізраїль і не знати навіть про цю країну. Але ми вимушені тут стояти саме через їхні дії. Ізраїль розганяє антисемітизм в Україні. Роблять це цілонапрямлено і навмисне. Справа в тому, що іще до Нового року я вагався. Я думав, можливо, євреї, ну, може, тупуваті і, не доганяючи їхні дії, реально шкодять взаємовідносинам між двома націями. Я так думав, я вагався. Зараз я переконаний, що вони цілонапрямлено діють в інтересах Кремля. Їх розумними, звичайно ж, не назвеш. Точно не назвеш, тому що їхні провокації тупі, дійсно, дуже явні. І не мають конкретної мотивації для Ізраїля, але мають мотивацію для Кремля. Тому зараз я впевнений, що їхні провокації обумовлені Кремлем. І точно вони не ідіоти, що вчиняють це. Вони це роблять навмисне. На підкінець я просто хочу нагадати, що риторика, що 1 січня, день народження Степана Бандери, це погано, притаманна Москві, але по-чесному ми, москалів, мочимо на Донбасі. Я хочу це нагадати просто ізраїльтянам, що ми мочимо москалів, які проти того, щоб ми вшановували пам'ять нашого героя. І якщо Степан Бандера, борючись за державність українську, вбив когось, це не означає, що він після цього не наш герой. І якщо під час боротьби за нашу державність йому євреї перейшли дорогу, то у нас вже питання до євреїв, чому вони це зробили. Слава Україні!